батьківщина піклується за нас, батьківщина, життя, батьківщина, мир, батьківщина, все. Спокій, мир. Я так розумію, що партія «Батьківщини» вболіває за людей і за долі людей. Я серцем вболіваю за неї і підтримую і лідера, і депутатів у Верховній Раді, і наших депутатів районних. Тому що вони от чувствую серцем, що вони щирі, для людей працюють, для покращення нашого життя в країні. «Батьківщина» для мене – це, по-перше, справедливість, працьовитість, захист, підтримка. Останні вибори і взагалі показали, що в Україні свобода живуть для України. Мудрі. Це перш за все захист людей, правдиве життя і цілісність нашої країни. Прошу підтримати голосування. І як сказати, мир, світле небо і майбутнє наших дітей.